50-60 донорів на добу. Саме стільки людей мають здавати кров, щоб забезпечити лікарню Дніпропетровщини. Аби був запас, донорів треба вдвічі більше. Та великі резерви робити немає сенсу, кажуть фахівці. Складові крові мають термін зберігання від 21 до 42 діб. Тож, який донорський потенціал на сьогодні має наш регіон, Анастасія Вільхова розповість. Володимир – за крок від звання почесного донора. Кров здає з 18 років. У молодості за рік мав від 7 до 10 донацій. Активним був і в 2014-му, коли допомога донорів була потрібна пораненим бійцям. За 32 роки донорства у чоловіка майже 60 донацій. Ну, сьогодні я здаю на 4-ту лікарню, там мужчини зробили операцію. Йому треба плазма. Некоторим потрібна здача тромбоцитів, я теж учасник такої здачі крові. А просто так кров я не здаю, ну, тому що от це важливо. Загалом кров можна здавати раз на 2 місяці, а тромбоцити – раз на 15 діб. Потреба в донорах існує щодня. Щоденно повинно проходити поповнення наших запасів. Ну, звичайно, що найменше – це 4-та група крові, запаси в нас, 3-я, 2-га і 1-ша. Трошки більше, тому що і кількість людей з цими групами крові дуже-дуже потрібна завжди в дефіциті резус негативна кров. В Україні має бути 1 мільйон постійних донорів. Така мета національного проєкту «Донор.UA». Бо потреба в донорській крові є завжди. Це онкохворі, породіллі, післяопераційні та постраждалі внаслідок ДТП. Найбільший жах, коли ти дзвониш, кажеш, мені потрібна кров, наприклад, 3 гемокони, а тобі кажуть, я тільки один. А кров – це настільки чарівні ліки, їх неможливо виготовити. І якщо донор не прийшов і не здав крові, то тобі, ну, ти їх просто не матимеш. І тому так важливо сформувати культуру донорства, щоб люди постійно приходили, постійно здавали кров, щоб запаси поповнювалися постійно. За статистикою, 70% донорів в Україні здають кров одноразово, коли допомога потрібна родичам або знайомим. Поповнювати ресурси допомагають акції, кажуть у Дніпропетровському банку крові. Та щодня області потрібні щонайменше 50 донорів, а сьогодні лікарям нема чого перейматися. Першої позитивної – 300 доз, першої негативної – більше 100 доз, другої позитивної – 250 доз, другої негативної – 80 доз, третьої позитивної – 300 доз. Третьої негативної – майже 80 доз, четверта позитивна – 170 доз, і четверта негативна – 45 доз. Оце ті запаси, при яких ми спокійні. У банку крові хоча й спокійні, та на донорів все ж чекають. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий».